Хочу показати вам, як притираю клапана до мотопомпа 6,5. Ось купив нові клапана. Це два клапана. Гарячим клеєм їх і склеїв. Зразу нагрів феном клапана, щоб були вони такі теплі. Налив феном, налив клею. І склеїв гарячим клеєм, пістолетом тим. І ось так. А, ще поставив пружиночку. Ось так. Зараз вставляємо отвір. Ось пружина грає, ось бачите. На. І таким макаром потихонечку, ну і само собою паста для притирання. Ось таким макаром крутим в одну сторону і в іншу. Ось такий лайфхак.